десь, певно, у березні, лише не пам'ятаю, коли, стрійко Михайло, хлопці пішли і на поле викопали криївку, а йому казали, і він зараз рано вивіз пірогною, розтріс по тім, аби сліду не було, знаєте. Ой. А все приходили вночі, а гарнізон був тут. Гарнізон був. Бобика? Ні, в школі. В школі. В школі. А вони приходили вночі, а ми, Маринко, я все поставив за троє хліба, кави такий з банок, то я ще маю старий такий з банок німецький, червоний з вухом. І кави, і хліба, і вони заберуть, і підуть. Отак було. А не раз, як вони були в ліші, як в ліші були. Не раз в ліші були, то лише перекажу, що прийдуть близько, аби їсти принести. Я беру кантарки на руку і кличу по зарічку «Чонь-чонь, чонь-чонь, а то коней нема, коні вдома, чонь-чонь». А тримаю хліб і каву у збанку коло себе все. Ти вже, вони мене чують, та туди прийдуть і заберуть від мене. Ну що робити, так мусило бути, так.